Біля обласної ради мирна акція із сотень колишніх правоохоронців. Люди вимагають, аби керівництво області звернулось до уряду із запитом про перерахунок пенсій. А тим часом у сесійній залі гамір. До порядку денного сьомої сесії сьомого скликання увійшло 74 питання, хоча попередньо на президії кількість їх була значно меншою. Тож сесію розпочали із перегляду питань порядку денного. Після цього депутати вшанували пам'ять загиблого бійця АТО Віктора Мельника. Посмертно військового нагородили орденом за мужність третього ступеня. Ордени з рук голови облдержадміністрації отримувала мати військовослужбовця Тамара Мельник. Головним питанням сьогодні все ж був бюджет. На розгляд проекту бюджету на 2017 рік депутатам довелося чекати більше 2 годин. Майже 5 мільярдів гривень – приблизний розмір бюджету. До нього врахували підвищення мінімальної заробітної плати, видатки на житлово-комунальні послуги та енергоносії. До кінця 2016 року, як зазначив директор департаменту фінансів облдержадміністрації Валерій Дудко, область закриє всі борги. Проте бюджет наступного року також буде з дефіцитом. Ми маємо наступне. Перше, по медичній галузі ми маємо нестачу заробітної плати на грудень місяць в сумі 48,8 мільйона. Якщо хтось пам'ятає, так само було у поточному 2016 році, один місяць нам не вистачало. Зараз вам хочу проінформувати, що ми закриваємо повністю рік по всім захищеним статтям, не тільки в обласному бюджеті, а й в області в цілому. Друге, по освіті. Нам передані ПТУ на фінансування, згідно нових законодавчих рішень, які раніше фінансувалися в Ніжинському і в Прилуцькому бюджетах. Ми також там не забезпечуємо для утримання ПТУ, 5 працівників забезпечуємо повністю, бо зараз субвенція на освіту йде тільки на 5 працівників, не вистачає 22 мільйона або приблизно десь 3 місяці, тобто так само, як це було у 2016 році і що ми вирішили протягом року. Загалом нестача складе близько 130 мільйонів гривень. Проект бюджету на сесії підтримали 38 із 52 присутніх депутатів. Він завжди приймався, як не дивно, кожного року з дефіцитом. Потім на протязі року вирівнювався і все було гаразд. Щоб назвати дуже оптимістичним не можу, але трагічним також. Буде частково також, от так як ми цього року, в кінці року отримали перерозподіл субвенції і фактично вирівняли ситуацію, наступного року також ми вимушені будемо цей перерозподіл чекати, тому що ті цифри, які заявив директор департаменту, це більше 100 мільйонів гривень, які нам треба дефіцит покрити, ми безумовно будемо працювати з урядом для того, щоб отримати ці кошти. Голова облдержадміністрації також наголосив на важливості впровадження проєкту щодо закупки лінійного прискорювача для обласного онкодиспансеру. На це планується виділити близько 90 мільйонів гривень. Цей проєкт стане одним із найбільших у наступному році. Ми розробили на сьогоднішній день проєкт, згідно якого ми плануємо, що центральним таким проєктом наступного року по фонду регіонального розвитку це в нас буде придбання сучасного, боже, як він називається, лінійного прискорювача, який дасть можливість замінити два діючих апарата кобальта, які в нас стоять, тому що їх перезарядка можна тільки відбуватися за російської сировини. Це апарат, який ми плануємо придбати, він не потребує перезарядки радіологічної цієї частини. І це надсучасний, він в собі поєднує і кібернож, і лінійний прискорювач. Це дасть можливість повністю забезпечити потреби пацієнтів нашої області в цій послузі. Минулого року чималі кошти з обласного бюджету виділялися на підтримку фізкультурно-спортивних товариств. Тепер всі дитячо-юнацькі спортивні школи переходять у комунальну власність. ФС теж на конкурсних засадах мають право бюджетної підтримки. Кожен рік приймаємо, виділяємо ФСТ кошти на придбання спортивного інвентарю. Ми не знаємо, де цей інвентар, куди ми вкладаємо кошти. Ми з вами нічого не маємо з точки зору наших комунальних закладів. Тому ми прийняли рішення про те, що ми створюємо комунальні заклади, спортивні школи. Ми запропонували
тренерському складу перейти до цих шкіл. Будь ласка, ФСТ на сьогоднішній день – це є дійсно приватні клуби. І яке відношення до фінансування приватних клубів ми можемо мати? Для плавного переходу до самостійного фінансового утримання ФСТ пропонували виділити 1 мільйон 200 тисяч гривень, потім поступово зменшувати цю суму. Проте рішення не підтримали. Натомість рішенням обласної ради буде створено дві обласні дитячо-юнацькі спортивні школи. Загалом прийняли 71 рішення з питань порядку денного.